Вибухи Кіптява і час від часу інтенсивні бої. На ділянці передової від Соледара і Бахмута нині точиться цілодобова війна. Ворожі снаряди просто знищують міста, артилерійські канонади там не вщухають. Російська авіація вглиб вільної української території тепер не залітає. Натомість бомбардує і лінії оборони, і цивільну забудову по кілька разів на день. Та українські воїни тримають фронт, бачать, запевняють кожен рух ворога і при першій слушній нагоді знищують і окупантів, і їхню техніку. Репортаж кореспондента ТСН Олександра Моторного. Пожежі після потужних розривів у фронтовому Бахмуті нині спалахують по кілька разів на день. Да постійно щось горить. Постійно горить щось буде. Напередодні вночі російські важкі боєприпаси влучили у одну з місцевих 5-поверхівок. Рятувальники полум'я загасили, та на ранок дим знову оповив усе довкола. Залили, воно затушилося, а повільно розгорається. Ми не знаємо, що робити. Під завалами, кажуть сусіди, до тої миті могли залишатися люди. А людей розкопали? Там вони і є. Не розкопали до сих пор? А скільки людей там? Мать і син. Кожен день. Як правило, починають зранку. У сусідньому, вщент розтрощеному Соледарі, ворожі реактивні ракети стирчать у землі буквально на кожному кроці. Глибочезних вирв після прильотів важких російських авіаційних бомб тут десятки. У мене зрост 1,84 м. Ну тут 2,5 у вас. Та мабуть, може, за 3. Ворожа авіація, кажуть українські військові, що оборонять місто, з'являється на обрії зазвичай парами по кілька разів на день. І літаки, і гелікоптери. Сюди вони не залітають, вони на певній дистанції від своїх передніх позицій відпрацьовує. Авіація розвертається. І... Бомби падають на дорогах, влучають у будинки, підпалюють поля, та частина місцевих жителів уперто відмовляється полишати пекло, на яке перетворюють рашисти їхні міста. Ні в какого. Не хочуть, так? Не хочуть. Ну, вже, мабуть, нічого не хочуть. Взагалі непонятно, що в них в голові. Діти є, так? Там самостраші. Що ближче до околиць Соледару, життя геть закінчується. Тут усе витіснило собою запекла війна. Тут геть немає тихих днів, та й за великим рахунком з тихими годинами. Серйозні проблеми, але от на відміну від багатьох інших ділянок фронту, тут навколо Соледару до потужних артилерійських і мінометних розривів час до часу домішується ще відлуння піхотних стрілецьких боїв. Стрілкові бої ніхто не відміняв. Тобто займаються позиції, території. Відбиваються. Трапляється, розповідають наші військові, що битися з окупантами доводиться мало не у притул. Були хлопці, перший бой вони прийняли, вони підійшли до 3 метрів. Вони в окопі. Чули з сторони ворога в атаку. Атаку я не... От скільки їх було просто. От. То був дуже важкий бій. Було сумрачно. Бой почався 4:25. Все, що в нас було. Все. Гранати, стрілкові от наші. От, всім можливим, що у нас було, відбувалося. Та запекла битва точилася за одну окрему невеличку позицію, але хлопці кажуть, тримали безцінний клаптик української землі. Хлопці тримали одну позицію, яка була розбита повністю. Почався стрілецький бій. Тобто вони тримались 1,5 години, ворог переважав як в живій силі, так і в зброї. Хлопці почали відступати, і два кращих, скажімо так, бійця, героя, залишились їх прикривати. Ціною власних життів ті двоє українських воїнів врятували десяток побратимів. Наші військові отримали час, аби перегрупуватися, поповнити боєкомплект і провести вдалий контрудар. Це вже пішов прильот туди, откуда вистрілили. Думав, що поміняється щось. Оце кабани літають. То танк працює. Думаєте, танк? Так, більшість, що танк. Другою ціною, але перевагу у окремому локальному бою нашим воїнам вдалося схилити на свою користь. Ситуація на ділянці, відверто кажуть, військові дуже непроста. Та кожен загрозливий рух ворога, хлопці твердять, помічають одразу. Ну, скажімо так, ворог не наступає, а навпаки відступає.
і більше війна артилерії. Ми їх бачимо, контролюємо і знищуємо. З передової на Донеччині Олександр Моторний, Іван Головач та Сергій Шпортило, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».